Бензин, солярка, сіль, пісок та ще чимало необхідних матеріалів для прибирання та утримання міста сьогодні беруть у борг. Станом на 24 січня нам було виділено і профінансовано з міських коштів понад 1 700 000 гривень. З цього 1 700 000 тільки вчора пройшла єдина проплата на 50 тисяч. Тобто оплатити вартість паливно-мастильних матеріалів і солярки є неможливим, відповідно розрахуватися за пісок, сіль є неможливим, в такому режимі здається працювати. Тернопільським комунальникам боргували ще минулого року. З єдиною вимогою – виплатити гроші, працівники ЖЕКів та комунальних підприємств не раз пікетували приміщення казначейської служби області. Проблеми з проплатами, нагадує міський голова, почали ще у липні 2012-го. А вже на кінець року загальна сума боргу комунальним підприємствам Тернополя сягла 11 мільйонів гривень. З новим роком заборгованість збільшується. Цього року міська рада профінансувала 13,5 мільйонів гривень по загальному фонду, з яких проплачено лише заробітна плата і енергоносії на 12,5 мільйонів. Решта, понад 600 тисяч гривень, які стосуються утримання міста, не проплачені взагалі. В такому режимі працює все місто. Скільки ми можемо працювати в такому режимі, скільки часу постачальники будуть згідні давати в борг, невідомо, це може зупинитися навіть завтра. І навіть за таких умов уся наявна техніка та люди працюють, переконує міський голова Тернополя. Першочерговими є прибирання об'їзної, мостів та підйомів, а також розчистка під'їздів до лікарень, шкіл і дитсадків. Не завжди добре розчищені двори, тротуари та під'їзди до тернопільських багатоповерхівок. Це визнає Сергій Надал. Тут діло за керівництвом та працівниками ЖЕКів. Зараз їх контролюватимуть по-особливому.